Щастя. Біблейська притча. Пішов один чоловік до Бога і говорить: «Я чув, ти роздаєш людям щастя». «Роздаю», – відповів Бог. «Тоді дай і мені». «Я дам, тільки щастям треба вміти користуватися». «Я зумію», – запевнив чоловік Бога і, отримавши щастя, пішов. І почав він жити щасливо. Але раптом йому здалося, що у інших щастя краще, щасливіше. Заздрість почала смутити чоловіка. Він так сильно намагався жити щасливо, але не виходило. І начебто все є, а не радує. І начебто усього багато, та все ж не вистачає. І начебто ситий, але ще чогось хочеться. Так він мучився і дійшов до того, що від заздрості і незадоволеності став хворіти і сохнути. Бачить він, справа зовсім погана, і пішов він тоді до Бога. «Господи, – звернувся він до Всевишнього, – чому ти одним даєш велике щастя, а іншим – мале? Ти не правий у своєму обвинуваченні. Мале я даю тому, кого задовольняє й мале, а велике – тому, кому більше треба. Так мені треба набагато більше, ніж я маю, а ти дав мені набагато менше, ніж я хочу. Я дав тобі не просто велике щастя, а дуже велике. Тільки ти не оцінив його. Як же велике, – обурився незадоволений чоловік, – якщо я нещасливий? Є люди, які і в малому знаходять велике, а є й такі, які у великому бачать тільки мале». Відповів Бог: «Дай мені стільки, щоб я міг розгледіти своє щастя. Я дам тобі, але нічого у житті не буває безкоштовно. За все потрібно платити». Не зрозумів чоловік слів Божих, та й пішов сумний додому. Але вдома ні щастя, ні добра на тому місці, яке він нещодавно залишив, не було. Все навколо було так порожньо, наче там ніколи нічого й не було. «Господи, – заверещав чоловік, – ти ж не дав, а відняв у мене все. Я взяв тільки те, що тебе не задовольняло. Тепер ти почнеш будувати нове щастя. І, можливо, побачиш його, якщо зможеш гідно оцінити».